Вітаю! З вами Юрій Костенко спеціально для каналу Міновіта Онлайн. Міжнародна підтримка України найсильніша у всьому світі, починаючи з оголошення незалежності України. Такого ще ніколи не було. Україна із, по суті, об'єктом міжнародної політики стала суб'єктом міжнародної політики. Вона стала в один ряд із такими потужними країнами, як Англія, Франція, Німеччина. Весь світ, по суті, підтримує Україну. Деякі, скажімо, оці всі протести, які там відбуваються у країнах Євросоюзу, зокрема там Італія, Греція, де перекривається рух військової допомоги до України, всякі оці антивійськові мітинги в Німеччині, це все робиться просто за гроші Росії. І все. Посутньо підтримки Росії в світі немає. Все. Ви ж подивіться, хто її підтримує. Підтримує Сирія, яку їй давали, яку раніше Росія спонсорувала гроші. Білорусь підтримує, ну тому що по факту Білорусь окупована Росією і теж фінансується Росією. Всякі там Еритреї, Ірани, ну, ви розумієте. По суті, весь світ з Україною. Користуючись цією нагодою, Україна може серйозно, скажімо так, посилити свої Збройні Сили. І мова йде навіть вже не про ті танки Т-72, що поляки давали, про там бронетранспортери, все те інше. Все добре. І будуть скоро даватися і краще. Особливо в цьому плані добре відіграє роль Великобританія. Спочатку ми дізнаємося, що ворожий фрегат був підбитий в Чорному морі. Ми вже тільки після візиту Бориса Джонсона сказали, а ви знаєте, ми поставили в країні ракети протикорабельні «Гарпун». Скільки не скажемо. Але вони вже в них є. Все. Ворожі кораблі не можуть підпливати під українське узбережжя. І так все робиться тихо і непомітно. Зброя надається тільки тоді, коли вона вже є. Росія про це нічого не знає. Попервах, на початку, дійсно, так. Пам'ятаєте, як говорили про тих 70 літаків, Міг-29, Су-27, Су-24, які лишалися в країнах бувшого Варшавського договору, мали передати Україні. Ну, Росія попрацювала і, бачите, їх поки що не дають. Але з більш новішою зброєю, не радянською. Радянська – це зброя 4-го покоління. Якщо Україні дадуть зброю навіть не 5-го, 6-го покоління, то шансів у Росії немає. Не розумію, чому це російське керівництво цього не бачить. Вони тільки, скажімо так, поглиблюють свій занепад, свою кризу. Якби вони домовилися про якийсь мир, те все, може щось би й було. А так, кожен крок наближає їх до неминучої смерті, загибелі, роздробленості. Це вже буде процес некерований. Така от правда життя. Так воно й буде. Слава Україні! З вами був Юрій Костенко. До побачення.